Усім привіт! Час прогнозу погоди на 9 каналі. В Україну прийшов циклон Петра. У зв'язку з ним синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Зокрема, вночі по області очікуємо значний мокрий сніг та мінуси на термометрах. Пориви східного вітру до 22 метрів на секунду. Тож дізнаємося детальний прогноз для Дніпра та міст області. У Дніпрі вночі та зранку очікуємо мокрий сніг та від мінус 4 до мінус 2 на термометрах. Вдень буде трохи тепліше, мінус 1 градус, а ввечері знову пониження температури до мінус 4 градусів. Зранку у Дніпрі синоптики обіцяють туман. Атмосферний тиск буде коливатися протягом дня, проте в межах норми. Пориви вітру до 18 метрів на секунду. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі вночі теж буде мокрий сніг, а температура – мінус 1 градус. Вдень синоптики обіцяють мінус 2 градуси. Пориви північного вітру сягатимуть 22 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах температура вдень та вночі буде мінус 2 градуси. Вночі синоптики обіцяють мокрий сніг. Вітер зранку буде сильним, пориви до 21 метра на секунду. Проте вже ввечері – до 7. У Кам'янському, Новомосковському та Павлограді нічна температура складатиме мінус 2 градуси. Вночі тут теж сніжитиме, а вдень термометри покажуть мінус 2 градуси. Таким був прогноз на 6 лютого. Бережіть себе та нехай погіршення погодних умов не зіпсує ваших планів. З вами була Анастасія Парнет. До нових зустрічей! Наш кавовий партнер – мережа ЗС «Скай». Для ваших авто – якісне пальне від провідних європейських виробників, а для вас – справжня швейцарська кава «Мувенпік». З кожної філіжанки, що ви купуєте в мережі АЗС «Скай», 1 гривня спрямовується на допомогу підопічним благодійного фонду «Кіддо». Добро робити легко разом зі «Скай».